Житлові будинки, інтернат, пункт Червоного Хреста та реабілітаційний центр для дітей-інвалідів – чергові цілі російських військових у Херсоні. 20 лікарів-волонтерів українсько-ізраїльської місії провели другий виїзний прийом у Херсоні. Позивний «Художник» – історія херсонця Андрія Андрющенка, який з першого дня повномасштабного вторгнення чинив спротив окупантам. Зранку російські військові вдарили по Херсону з артилерії. Снаряди поцілили у Дніпровський район. Ось у цьому будинку повністю зруйновано дах. За інформацією ОВА, відомо про одну загиблу людину, яка мешкала у пошкодженому будинку. Жінка від отриманих поранень померла на місці. Також вкотре росіяни атакували обласну дитячу лікарню. У неонатальному корпусі вибито шибки. Поранених немає, бо будівля наразі пуста. Як розповів перший заступник голови обласної ради Юрій Соболенко, інтенсивність обстрілів по Херсону висока. Велика кількість обстрілів сьогодні в самому Херсоні, і це і медичні заклади, і житлова забудова. Після кожного обстрілу виїжджає оперативна група, яка експертів, яка фіксує цей злочин, і потім вже определяє, яка саме зброя була використана. Але, знаєте, вже на слух определяємо, з чого саме вони б'ють, з артилерії чи з РСЗВ, воно є різниця навіть просто по звуку. Напередодні росіяни обстріляли і цю багатоповерхівку. У ній розміщувалось товариство Червоного Хреста України. Обстріл був о 15:35, розповідає командир загону швидкого реагування Микола Тараненко. Прилетіло в кабінет голови, що використовують як склад. Що саме прилетіло, не знаємо. Питали, казали, міна 120 калібра. Зайшла прямо в вікно до кабінету голови обласного. Перебила трубу газову і нас факел полум'я прямо в приміщення, горіло все. Пожежу загасили рятувальники. Зайнялось приміщення на першому поверсі та балкони житлових квартир. Пожежу вдалося ліквідувати на площі 80 квадратних метрів. До гасіння залучалось 5 одиниць техніки та 23 рятувальники. Загиблих та травмованих не виявлено. Руйнувань зазнали квартири херсонців, серед них і помешкання Любові Заборської. У моменту обстрілу жінка готувала обід. Сразу у мене балкон виходить на кухню, то там, де ступеньки, 2 удара у мене повалились цвіти. Ну, а потім сюди, коли тут уже, то все, у мене 6-й етаж, всі фанери, стеклопакет балкона теж упав. Неподалік розташований обласний центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю. Зараз він має такий вигляд. Розбитий паркан, піднятий дах, зруйнована стіна. Російський снаряд прилетів сюди на 10 хвилин раніше, ніж у будівлю товариства Червоного Хреста. По периметру розбитої стіни – це дитячі групи. Дитяча молодшого віку група, 2 групи підготовки до школи, повністю обладнання, меблі, все, що було в групах, воно розтрощено. Підривною хвилею винесло все у хол центру. Травмованих немає, розповідає директорка. Дітей у центрі не приймають з 15 грудня, відколи попереднім обстрілом була перебита тепломережа. На момент цього влучання в будівлі був охоронець. Живий, здоровий, все з ним в порядку. Він просто був у другому крилі. Цей район і безпосередньо пункт товариства Червоного Хреста росіяни обстрілюють не вперше, розповідає пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Платенчук. Я не вірю в співпадіння. Ми бачимо те, що цей район потерпає від обстрілів чи найчастіше за інші. Це просто центр міста Херсон. Цей конкретно пункт Червоного Хреста – це як мінімум вже друге влучання безпосередньо в нього. Минулого разу тут загинула жінка, волонтер Червоного Хреста та літній чоловік, який прийшов по допомогу. Цього разу, як ви бачите, зруйновано офіс Червоного Хреста. Чудом не постраждала команда, проте ситуацію ви можете спостерігати, в якому зараз знаходиться стані. За інформацією ОВА, минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину 90 разів. З них 21 – сам Херсон. 3 людей загинули, 14 поранені. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон. Олена Ховавко-Голєва прийшла на прийом до лікарів-волонтерів українсько-ізраїльської місії. Говорить, хоче отримати консультацію. Жінка перенесла 4 інсульти, 2 інфаркти та 2 пневмонії. З Херсона під час окупації не виїжджала. Вот хожу с таким вот этой вещью, когда мне леют пальцы и ноги, вот я беру это делаю. Каждые 15-20 минут. Через постійні обстріли міста херсонці бояться зайвий раз виходити на вулицю, навіть якщо треба до лікарні, розповідає херсонка Інна Котова. Тому можливості в одному місці відвідати одразу кількох лікарів радіють. Очень много людей собралось. Хотим, чтобы, конечно, чаще приезжали, если это будет возможно такое, чтобы не оставляли нас. Аліна Корнієва привезла в поліклініку свого батька. Каже, довелось постояти у чергах, бо охочих потрапити на консультацію було багато. Хотіли ще десь, може звідси нам сюди не поради, тому що перейдемо. Хотіли ще до кардіолога, на дуже багато людей, там бажаючих дуже багато. Місія українсько-ізраїльських лікарів покликана допомогти місцевим фахівцям надавати допомогу херсонцям, розказує завідувачка поліклініки. Через постійні обстріли багато херсонських медиків виїхали. Ми інколи забуваємо, що лікар – це людина, а не машина. І для того, щоб надати консультацію кваліфіковану і якісну пацієнту, на це потрібно від півгодини до 45 хвилин. Очолила команду лікарів-волонтерів Світлана Свічкар. У Херсоні з подібною місією вона втретє. Загалом на її рахунку 15 поїздок у найнебезпечніші українські міста. Я маю бути саме тут, де, мабуть, людям найважче. Тому що там, в Києві, де я працюю лікарем в стаціонарному відділенні 8-ї лікарні, там, зрозуміло, там люди більш мають можливості отримати консультацію. Тут інша, особливо з ендокринологами дуже складна ситуація. Директорка департаменту здоров'я Херсонської обласної військової адміністрації Тетяна Карчевич говорить, це друга медична місія у Херсоні. Під час попередньої у грудні оглянули понад 300 пацієнтів та надали 900 консультацій. Цього разу у перший день лікарів відвідали 240 пацієнтів. Заклад охорони здоров'я міста Херсона, який на сьогодні приймає лікарів-волонтерів, він попередньо здійснював запис пацієнтів через реєстратуру, був визначений номер телефону, але, звісно, є люди, які в порядку черги, в порядку живої черги сьогодні звертаються за консультацією, і ми намагаємося, як то кажуть, всіх прийняти, всіх задовольнити, всім надати консультації. Загалом до Херсона приїздили 20 лікарів. Окрім консультацій, проводили ультразвукові дослідження, обстеження серця та видавали медикаменти, зокрема інсулін. Прийом лікарів українсько-ізраїльської місії планують проводити і надалі, раз на місяць. Олександр Забродін, Олена Сумська, Григорій Шматко, Суспільне, новини, Херсон. Тут це одні з найперших написів «Червоний мост». Це вони так з ними намагались боротися. Херсонець Андрій Андрющенко показує, як у місті протистояли російським окупантам. Тут він пробув всю окупацію і каже, що активно включився у рух спротиву. У перші дні повномасштабного вторгнення у складі муніципальної варти Андрій патрулював вулиці, ходив на мітинги. Коли робити це стало небезпечно, почав діяти рух опору. Його активісти розвішували сині-жовті стрічки, малювали прапори. Згодом писали гасла, щоб морально підтримати херсонців. Від найбанальніших написів, що Херсон – це Україна, слава ЗСУ, ЗСУ поруч, до там і мати були щодо Путіна, і смерть окупанту, і хороший орк, мертвий орк. Такі були дуже позитивні надписи. Це все супроводжувалося останніми медійними там подіями, які освітлювалися, там, що вдарили по мосту, раз, написи. Це їх дуже бісило, дуже злило, але ну, така наша була мета. 4 серпня Андрія заарештували. Щоденні допити, тортури, катування. У полоні він пробув 47 днів. Андрію інкримінували заклики до екстремізму. Під час допитів вони змогли відновити з мого телефону видалені раніше фотографії з тими написами, що я робив. Там вони були дуже задоволені, що натрапили на ту людину, яка їх так була для них таким добрячим, такою сучком в очі. От, тобто вони були дуже цьому раді, і відтоді вже ніяких мені не залишали надій на те, що я буду звільнений. Вже за тиждень після звільнення з полону Андрій продовжив робити свою справу – писати гасла. Після деокупації хлопець отримав позивний «Художник». Назвав його так перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський, який координував роботу руху опору. За мої заслуги позивний «Художник». Це такий позивний вважається на військовому фронті, він вважається таким, начебто його треба заслужити. Це для їм награждаються люди, які майстерно вбивали ворога. Зараз хлопець волонтерить. Разом з друзями розвозять гуманітарну допомогу та допомагають жителям Херсона долати наслідки обстрілів. Олександр Забродін, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.